Чорне море тим часом між двох вогнів. НАТО і Росія почали паралельні навчання. Болгарія стала господарем масштабних військово-морських маневрів Альянсу, у яких візьмуть участь десятки кораблів. Серед них сучасні ракетні фрегати і міні-тральники. До кінця тижня моряки із 7 країн, зокрема із Сполучених Штатів, учитимуться взаємодіяти у кризових ситуаціях. У НАТО кажуть, що навчання заплановані ще навіть до подій в Криму. Але тепер набули геть нового значення. Партнери по військовому блоку хочуть показати, що разом вони готові відбити будь-який напад на будь-кого з них. А надто, що країни Східної Європи побоюються російської агресії. Чорноморський флот, до речі, якраз теж почав навчання і демонструє Заходу свої м'язи. Мету не приховує. За легендою маневрів, у Чорне море увійшов ворожий флот, а бойові кораблі та авіація Росії за підтримки берегової артилерії повинні його знищити.